Дима. Так. Ваша очередь. Миша с нетерпением ждет уже своего выхода на сцену. Я йду. Я дуже щасливий, що Міша зараз заспіває саме з цими українськими нашими рідними рокерами, групою «Оторвальд». Тому що вони не тільки йому дуже подобаються як музиканти, а вони справді своїм потом, кров'ю, зірваними голосами, зірваними струнами доказали, довели, що вони є найкращим рок-гуртом України зараз на сцені. Зустрічаєте Міша і гурт «Оторвальд». Іноді, коли вже немає голосу, лишається лише крик! Ой-ой-ой! Ой, що ж ти? Вони тріумфатори української рок-музики. Гурт, який виступав на одній сцені з Linkin Park, Garbage, Evanescence, The Rasmus. Їхні пісні лунають з усіх радіоприймачів. Раз, два, три! Наші люди тут! Здесь моя мечта, я доб'юся, точка. І в ньому ночу, і в ньому ночу. Львівський юнак ризикнув поставити на карту X-фактора своє майбутнє. Ви нервничаєте, да, дуже? Так, чуть-чуть. А не чуть-чуть. Ви так, я думаю, не чуть-чуть ви нервничаєте. Міша Панчишин дуже класний пацан. Йому всередині там скільки всього коїться. Від сердечок до чортиків. В нього є майбутнє. Він довів країні, що все можливо. Мені кажется, це роздвигає стіни і рамки. Ти станеш дуже популярним артистом. Я дуже люблю його. Я знаю майже всі його пісні. Це музикант, який мене надихав стільки часу, від якого я вчився співати. Країна принишкла в очікуванні. Що? Галич приїде? Я такі, а що, класно? Я такі, так. У мене була мрія. У мене була просто мрія, щоб він мені на гітарі розписався. У Конфі є подарунки для всіх, навіть для богатців. Завзяті рокери, Оторвальд та простий, але напрочуд талановитий хлопець Міша Панчишин. Використовують уміло проти нас. Мій спів розпалює вогні, а я погас. Терпи, тримай, стисни зуби. Знай, всередині мене давно йде війна. Знай, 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 знай. Голос закричав та лопнула струна.
Оторвальд и Миша Панчишин на сцене шоу «X-Factor». Пацаны, ну вы взорвали, просто руками поднимали все. Руки поднимали все, мне кажется. Кто не поднимал руки, а ну, признайтесь. Почему? А вы спали? Нет, это тут невозможно. Давайте поаплодируем ребятам еще раз. Это же было круто! Настоящий рок-н-ролл звучал на сцене «X-Factor». Жень, тебе микрофон. Ну, каково это выступать было с Мишей? Расскажи, вот всю правду. Какой он, что он, как тебе понравился он? Да, ми познайомилися сьогодні вперше, і, якщо чесно, я був вражений, наскільки в нього серйозна така жага до перемоги і до того, що він робить. Він мені розказав більшість історій, яких я не пам'ятаю. Він давав якісь гітари на підписи, якісь демки нам висилав. І мені так соромно, що я на то не звертав уваги, якщо чесно. Ось, але, хочу сказати, що він величезний молодець. Він взагалі втратив в обід голос, ми не могли співати. І він зробив все, щоб повернутися. Зайшов до нас в гримерку, посидів з нами за столом. І зробив так, щоб повернути голос. Тепер він співає для вас. Дякую. Він крутий, справді, дуже крутий. Тобто, якщо пропаде голос, потрібно к вам в гримерку, і ви встановлюєте все. Міш, ну а тобі як виступати з такими ребятами, з крутими? Це була моя мрія виступити з групою «Оторвальд», познайомитися з Женєю Аличем. І не тільки моя мрія, мрія мого гурту, з яким я граю вже давно. От, ну, кайфанув! Для мене був шок, звичайно. А, ну покажи нам, що ти кайфанув. От! Міша, Міша кайфанув. Ну а тепер давайте услышимо, кайфанув ли Діма Шуров. Ви що, це був рван, чуваки. Ну, камон, камон. Було все, крім жіночої білизни, але... Але у Міші справжня травма, тобто тут багато що є справжнім. Це було... Я дуже вдячний тобі, Женя. Куди ти пішов? Залишся. Хотів показати тобі свій Firebird, який він тепер. О, я дуже вдячний тобі за цей номер, за те, що ви так реально спаялися, як просто як дві факін машини зробили цю пісню. Це було дуже круто, дякую. Міша, ти залишив хоч щось на третю пісню, тільки мені скажи. Бо я тут реально вже просто весь... Так, я до третьої пісні готуюся максимально. Якби це була остання пісня сьогоднішнього фіналу, ми б точно перемогли б з тобою. Посмотрим, как оно будет. Ждать осталось недолго. Дорогие наши зрители, я напоминаю вам, что Миша нуждается в вашей поддержке. Он очень хочет пройти в суперфинал. Для того, чтобы он туда прошел, вам нужно его поддержать, проголосовать. Звоните 0900-901-007. Не забывайте слать смс с кодом 07 на номер 3399. И заходите обязательно в телепортал. Там голосовать можно бесплатно. Это были «Оторвальд» и Миша Панчишин. Вот это рок-н-ролл. А? Ну рок-н-ролл же, друзья мои, в финале. Давайте еще раз вот... А? Красавцы, молодцы.